Це поєдинок у вазі до 90 кілограмів поміж курсантом Хмельницької прикордонної академії Русланом Дацьком, він в білому кімоно, та представником частини 2382 Романом Кошелем. У третьому раунді Руслан Дацько нокаутує суперника та достроково перемагає. Я готувався для цього бою, для фінального, тому що я знав, що я побуду іменно з цим учасником, тому що він так само крепкий учасник. Я готовий був, готувався місяць і готувався на те, щоб його нокаутувати, щоб не тримати бой до кінця раунду, це дуже важко. Фіналісти чемпіонату Державної прикордонної служби України з універсального бою виконували два завдання – долали смугу перешкод та мали поєдинки з рукопашного бою в ринзі. За сумою балів у двох завданнях визначалися переможці. Смуга перешкод складалася з 10 етапів. Учасники метали гранати на влучність, бігли 100-метрівку, перестрибували рів глибиною 2,5 метри, долали лабіринт, двометрову стіну, сходили на балку східцями, стріляли з пістолету з гумовими набоями, якими озброєні наряди прикордонної служби. Стріляють з пристрою для відстрілу патронів з гумовою кулею «Форт-17Р». Кожен військовослужбовець зобов'язаний виконати, згідно настанови фізичної підготовки в прикордонній службі, це вправа номер 22, загальна контрольна вправа на смузі перешкод. Для змагань вона трошки спрощена. Курсант прикордонної академії Денис Кухар здолав смугу перешкод за хвилину 17 секунд. Це досить хороший результат, але не кращий. Також курсант академії Огрінський Костянтин, вагова категорія до 65 кілограмів, показав 1 хвилина 15 секунд. Це от на даний момент це рекорд змагань. Третьокурсник прикордонної академії Костянтин Огінський переміг і в рукопаші. У фінальному поєдинку у вазі 65 кілограмів він змагався з прикордонником Чернівецької військової частини Іллею Копченком. Курсанту, який займався тайським боксом, дістався суперник-борець. Так важкий, тому що він. В нього він більше бореться, а це для мене дуже, ну, моя дуже слабка ланка. Костянтин Огінський почав займатися унібоєм в академії і на першому курсі виконав норматив майстра спорту України. Для військовослужбовців це найкращий вид спорту, тому що ми загортовуємось на смузі перешкод, там біжимо, саме заряджаємо пістолет, стріляємо. І потім виходимо битися. Універсальний бій серед прикордонників запровадив генерал-полковник Віктор Банних, пам'яті якого і присвятили цей чемпіонат. Віктор Іванович свій час займався таким видом боротьби, як самбо, дзюдо, рукопашний бій, тому що він фактично всю своє життя з лейтенанта був в Китаї, Забайкалі і, як би називається, розвідником. Він дав добро і він підписав наказ по Державній прикордонній службі про створення спортивної команди Державної прикордонної служби. Крім Костянтина Огінського і Руслана Дацька, курсантів Хмельницької прикордонної академії переможцями стали Назар Луцьків з Чернівецького прикордонного загону, Олександр Журавський з Бердянського загону, Олександр Киселиця з Чернівецького загону, Денис Кухар, курсант Хмельницької академії, та Олександр Кошель з 10-го загону оперативного реагування Києва. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини.